У Бережанах переселенці хочуть зробити дитячий майданчик. Над цією ідеєю працює креативний хаб. Це організація, яку створили внутрішньо переміщені люди, які зараз живуть у Бережанах. Проєкт майданчика розробили Віктор Груб'як з Харківщини та Олег Порядко з Луганщини. Працюватимуть люди безкоштовно та хочуть віддячити місто, яке їх прийняло, розповідає Олег Порядко. Він ландшафтний дизайнер. Я працював на фірмі. Під час війни втратив усе. І намагаюся знайти тут своє призначення. І щоб була робота, і щоб бути корисним тут. Чоловік показує свій дизайн майданчика. Я на цьому ескізі зобразив своє бачення, як це буде. Спланував доріжки. Враховуючи те, що тут будуть діти, відповідний асортимент рослин. Тут не може бути небезпечних рослин, отруйних із колючками. Зосередився на тих, що красиво цвітуть, багаторічні, на красиво цвітучі кущі, декоративні трави, щоб з ранньої весни до осені майданчик був красивим, щоб діти спостерігали за сезонними змінами рослин. Діти наблюдали за сезонними зміненнями рослин. Облаштувати майданчик планують на місці старого. Цей майданчик зробили в 2012 році. Його теж робила громадська організація, розповів міський голова Бережан Ростислав Бортник. Олег Порядко каже, хочуть встановити тут лавочки. Деякі гойдалки й турніки знесуть, а деякі відремонтують. А цю скульптуру хочуть залишити. Планують облаштувати все до 1 вересня. Проєкт пройшов громадське обговорення, його погодила міська рада, розповідає Віктор Груб'як. Тепер, каже, треба знайти гроші на облаштування. Нам треба закупити декоративні кущі і квіти. Нам треба закупити дитячий майданчик. Ми хочемо туди поставити штучне покриття. Зробити брощатку, дорожки. Орієнтировочна сума десь 200-250 тисяч гривень. Це тільки на матеріали. А праця наша, ну, це буде як толока. Для роботи людям також потрібна техніка. За нею звертаються до міської ради. Ростислав Бортник каже, допоможе. Вони зверталися, що вони хочуть таким господарським способом, тобто дещо там, скажімо, з допомогою спонсорської допомоги, спонсорів, щось своїми силами, щось ми там можемо допомогти, в першу чергу, там, можливо, комунальною технікою, та що в нас є, там якимось трактором, екскаватором щось привезти, підвезти, плюс ще там може якусь стару бруківку, та що в нас є. За словами Ростислава Бортника, на сьогодні у Бережанській громаді живуть 2800 переселенців. Соломія Строз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.